Продукція АПК у 2018 році склала майже 40% у загальному експорті з України. За даними Держстату, загальна сума продажів складає близько 19 мільярдів доларів. Лідерство у топ-10 найбільших імпортерів української агропродукції вже третій рік поспіль утримує Індія. 1 березня 2019 року в Україні можна буде страхувати бджіл. Таку послугу надаватиме лише одна компанія – Брок Бізнес. Страхуватимуть пасічників та пасіки від 5 ризиків – смерть бджіл від хвороб, пожежі або підпалу, від стихійного лиха, крадіжки та від отруєння хімічними речовинами. Оплата страхування залежить від вартості конкретної бджілосім'ї, регіону та інших факторів. Аби отримати компенсацію, пасічнику доведеться легалізувати своє підприємство. За підсумками року Україна експортувала плодів і ягід на суму 229 мільйонів доларів, а це на 17% більше у порівнянні з 2017 роком. Основними продуктами стали волоські горіхи, заморожені плоди і ягоди, яблука і груші. У 2018 році Україна імпортувала майже 1,5 мільйона тонн мінеральних та хімічних добрив на суму 288 мільйонів доларів. Закупляли в основному з Білорусі, Узбекистану, Літви та інших країн. Натомість експорт склав 341 тисячу тонн добрив на суму 64,5 мільйони, що вдвічі менше, ніж у позаминулому році. У 2018 році виробництво сільгосппродукції в Україні в господарствах усіх категорій збільшилося майже на 8%, а саме обсяги продукції рослинництва збільшилися на 11%, а продукції тваринництва – на 0,5%. Другий тиждень поспіль в Україні зменшується торгівельна активність на ринку моркви, що призводить до зниження ціни. З початку поточного тижня вона подешевшила в середньому на 12%. Та ж ситуація і з цибулею. Тільки з середини січня ціни на продукцію встигли знизитись на 5%, зрости на 20% і знову впасти на 5%. Найближчим часом на приватному акціонерному товаристві «Северодонецьке об'єднання Азот» планують відновити виробництво аміачної селітри. Виробництво буде відновлено за рахунок давальницької сировини, а згодом планується запустити повний цикл виробництва аміачних добрив. Більше новин читайте на сайті kurkul.com.